У Донецьку німецький піаніст дав концерт задля миру. Давид Мортелло мандрує світом зі своїм піаніном. Інструмент прикріплений до металевої конструкції, яку можна перевозити навіть велосипедом. Музикант грав в оточенні сепаратистів біля захопленої будівлі облдержадміністрації. Каже, що приїхав у Донецьк, бо ситуація там напружена. Своєю ж музикою намагається заспокоїти людей та закликати їх до мирного врегулювання будь-яких непорозумінь, в тому числі і політичних. Торік Давид Мортелло грав для мітингувальників у Стамбулі.